Нема. Тоді оголошується перерва, завтра буде рівень, щоб ви зі собою закінчили. Ви можете швиденько написати, продовжувати зараз розгляд справи з вашої участі. Ви свій виступ уже зробили. І швиденько написали всі проєкти. Що біжати? Не раз, не раз. Я что остаться уже на завтра. Доминировали суд. Нет, так завтра, завтра. Я не могу. Завтра, давай попробуем. Ну. Мне чисто не трудно. Представник, да. Если доручення, просто присутствием сидеть и слушать, без разницы, без питания. Открытие заседания, да. Открытие заседания. Можно, все присутствие, но ты их подписаться, скажу. Да? Комментарий, я не показываю.